21 січня на номер служби 101 в Херсоні надійшло повідомлення про виникнення пожежі в підвальному приміщенні комунального некомерційного підприємства «Херсонська обласна клінічна лікарня» по проспекту Ушакова. О 10 годині 11 хвилин по прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів на місці було проведено евакуацію хворих та гасіння пожежі. О 10 годині 48 хвилин пожежа була ліквідована. В результаті було евакуйовано 40 чоловік. В гасінні пожежі приймали участь 22 чоловіки особового складу та 6 одиниць техніки. Загиблих та травмованих немає. Причини пожежі встановлюються. На ліквідації пожежі від обласної ДСНС було задіяно 6 одиниць техніки та 22 чоловіка особового складу.